Всім добрий день. Сьогодні в нас сніжний день. Дивіться. Вчора вечором, десь пів-п'ятої вечора, почався сніг. І накидало дуже-дуже багато снігу. Правда, за ніч він розтаяв. Тому що, ну, була плюсова температура сьогодні. І дивлюся, я ось прийшла на господарство. Дивлюся, ну він уже так, у більшості моментах він пороставав, дивіться, тут майже нема взагалі, в деяких місцях залишився ще. Привіт! Ну тут залишився, бачите, де часночок і цибулька. Такий сирий сьогодні день, прохолодний. Кш-кш-кш-кш, курка та, як завжди, там. Як вона туди попадає, я не можу прикласти розуму. Вона мене дістала, ця курка. Якби це був півень, я б вже давно зарізала його. Курку шкода, звичайно, тому що курочки вони не сушки. Ось. Це сітка. Зараз спробуємо зловити її. Ось такий в нас сьогодні сніжний день. Давай, давай, іди сюди. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Давай, іди сюди. Кш. Кш. Давай. Біжи в дірку там. Давай, там дірка є. Кш-кш-кш-кш. Давай. О, побачила. Погана курка. Ой, мене задовбало ці кури. 50 курей, ну, образно кажучи. А перелітає дві. І ти з ними не можеш справитися навіть з цими двома, тому що вони такі наглі. І тільки норовить, щоб кудись перепригнути, шкоду якусь зробити. Задовбали, якщо чесно. Ці наглі кури такі. І все одно ж вона буде там. Все одно ж вона туди все одно перелетить. Дивіться, повно, а перелітає одна. Дивіться, який красивий окрас у цієї курочки. Неймовірний просто. Це я брала аж на зміну крові, а це, до речі, кохінхін, хлопчик. Бачите, як корисно брати яйця на зміну крові? Такі цікаві екземпляри попадаються потім. А ще коли вони потім змішуються із моїми курми, то тоді взагалі цікаво виходять. Ну, головне, щоб здорові були і гарненько росли. І все було добре, звичайно. Давайте з вами підемо, відкриємо теплицю. Перший раз покажемо сніг курчатам з теплиці. Головне не впасти тут ніде, не розпластатися, бо тому що дуже-дуже тут слизько. Тут сухенько, бачите, під навісом. Сухенько, класно. А ну, подивимося. А ну, привіт. Ну що, підете? А ну, сніжок. Ой, що це таке? Так, дивляться, що ж це таке нове? Новинка якась. Дивіться, дивіться, як обережно виходять. Щось не то, да? Зовсім не таке. Не таке, як було? Холодно? Будете в теплиці, напевне, сидіти сьогодні. А ну, курочки, давайте. Виходьте. Ну так, бачите, відреагували нормально, можна сказати. Так, це зараз туди вилетить. Ну, нехай звикають потрішки, тому що, ну, що ти зробиш? Зима то йде, ще, можливо, тиждень розтане і буде тепленько, без снігу, але у майбутньому то все одно ж буде. Тут поналивало, бачите, зверху сніг ось впав на сітку. І розтає, бачите, і туди воно падає. Потрібно, можливо, сітку зняти буде. Коротше, таке.
Тут підсохло, в принципі, наче нормально. Бігають, пригають, щось знаходять там смачненького. Ну, вони вже, бачите, вони повністю в пір'ї, їм не має бути холодно. Але побачимо, як воно буде. Ця туди пішла, ну і правильно зробила. Все-таки там тепліше в копличці, чим тут. Давайте зайдемо, подивимось, що там наша курочка, чабатурочка. Привіт! Курочка, ти як? А? Ти коли вже будеш нормальна? Курочка, вставай! Ну, така вона, бачите? Я її годую. А вона сама й не чухається, як кажуть. Так. Так, потрібно ж картоплю дати їм. Водичку зараз поставлю на вулицю, щоб курочки пили. Так, що ви тут? Нате вам ще водичку тут. Будете ще тут пити. Кури! Ну, вже картоплю знайшли, дивіться. Що вам дати? Овес, пшеничку, кукурузку, що? Який асортимент вас цікавить? Картоплю зараз я з висівкою намішаю. Тоді будете їсти картоплю. Овес спочатку. Так. Пшеничка тут є також. Зараз достанемо пшенички ще. Трішки дамо, нехай задобрить їх. Ну, сьогодні курочка ця не піде на вулицю, тому що холодно. Давайте. Нате, нате вам. Пшеничку вам, нате. Їжте. Щоб зайняті були. І цим, до речі, потрібно насипати пшенички. Ось, нате. Біжіть, Біжіть, мої зайки. Ану, дайте я пройду. Дайте я пройду. Нате вам. Ціп-ціп-ціп. Отак. Бачите, люблять пшеничку. Нате, нате, Іван.